Карантин, карантин, дома я сижу один. Новостей смотрю канал, в депрессуху я попал. Запугали навсегда, вот такая ерунда. Заразиться я боюсь, как всегда опять напьюсь. До всесвітнього флешмобу «Залишайся вдома» за тиждень карантину долучилися тисячі українців, серед них і сотні одеситів. Його учасники записують короткі відео, в яких співають про самоізоляцію, нагадують, як правильно мити руки, чихати, а головне, чим себе зайняти вдома. Тут нам потрібно просто брати снаряд, я просто взяв чашку. Спортзали закриті, тож тренери пішли в онлайн. Віталій Гілевич каже, тепер усі настанови дає через екран гаджету. Його аудиторія більше тисячі глядачів. Твердить, на карантині втратити спортивну форму дуже легко. Фізнагрузки, звісно ж, можна заміняти на домашні, якщо ми говоримо ізначально о спортзалі і якомусь спеціалізованому інвентарі. Ну і, звісно ж, не потрібно пренебрігати питанням, об'їдатися кучей всього, тому що всі знають, що на карантині це ідеальне час для того, щоб позалипати в ютубчики, посмотреть якісь любимі серіали, набрати собі любимої їди з холодильника в тарілку і просто лежати і нічого не робити. Звісно ж, потрібно себе контролювати. На час карантину самоізолювалися відомі спортсмени та тренери. Дають пораду берегти своє здоров'я, а розважитись, мовляв, можна чим завгодно. Так світові зірки футболу запустили челендж з набивання туалетного паперу замість м'яча. Долучилися до нього і в редакції першого міського телеканалу. Зокрема, гість ефіру – легенда одеського чорноморцю Валентин Полтавець. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Это забавно, это интересно. Я думаю, что этим нужно людей немножко так заставить улыбнуться и участвовать в этих флешмобах, потому что они чем крутые. В них не надо побеждать, в них надо участвовать и распространять это. Пусть лучше такие флешмобы распространяются, чем коронавирус и другие болезни. Музеї та театри також на карантині. Актори одеської мускомедії декламують уривки вистав, не виходячи з дому. Все вертится и кружится. И несется кувырком. Вдруг из маминой спальни кривоногий хромой выбегает умывальник и качает головой. Ах ты гадкий, ах ты грязный, неумытый поросенок, ты чернее трубочиста. Полюбуйся на себя. Популярність набирають і відеоекскурсії худмузеям. Там твердять, неочікувано для них отримали рекордні цифри переглядів та більше 10 тисяч глядачів. Ми провели перший стрім одночасно і у Фейсбук, і в Інстаграм. І наразі охоплення цих ефірів більше 20 тисяч людей. І на сьогоднішній день, за статистикою Фейсбуку та Інстаграму, цей ефір подивилося 11 500 людей. Я вважаю, що це колосальний вибух, і це дуже круто. Психологи додають, час на карантині варто максимально використати для саморозвитку. Тож, окрім занять спортом та насолодженням мистецтвом, радять пройти онлайн-курси. Наприклад, іноземної мови тощо. Такий набір занять триматиме як мозок, так і м'язи в тонусі. Віталій Гарнов, Роман Косенко та Дмитро Халиков. Підсумки тижня. Перший міський.